«Самопоміч» вперше йде на парламентські вибори, тож і її представники їздять по містах у різних регіонах, аби ознайомити українців з першочерговими цілями партії. Працівники підприємств, молодь, підприємці та мешканці з активною громадською позицією Кривого Рогу говорили з кандидатами про те, як об'єднатись та спрямувати свої зусилля на розбудову країни і міста. Та досягти ефективного самоврядування громади важко без здійснення необхідних реформ, переконані представники об'єднання. Зараз надзвичайно важливим є негайно втілювати реформи, надзвичайно важливим є мати досягнення у боротьбі з корупцією, дати більше повноважень на місцеві органи влади, і це допоможе нам також нарешті отримати мир в країні.